Пані Людмило, це Сергій, це вас турбує. Я вже під будівлею, під домом вашим. У цій крихітній найманій оселі нині свято. День народження маленької одеситки Аліночки Платонової. Гостей у військовому вбранні на порозі зустрічають дружина і діти загиблого морського піхотинця. Трирічна іменинниця чує від мами, це татові друзі, і вони привезли їй саме такі подарунки, про які мала мріяла. Аліночка, з днем народження тебе. Да. Це тобі подарунок. Що треба сказати? Сосочка, лялечка. Передали подарунки від командування частини, від командування військово-морських сил, поздоровили маленьку донечку нашого Платонова Сергія. Сергій Платонов із самого початку війни служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Пізніше у 36-й бригаді морської піхоти виконував обов'язки командира відділення в 503-му окремому батальйоні морської піхоти. Загинув 10 вересня 2018 року під час обстрілу позицій Збройних сил України на Донецькому напрямку, виконуючи свій військовий обов'язок. Кілька років поспіль дружина Людмила намагалася втриматися на плаву самостійно. Мріяла вийти з відпустки по догляду за меншими дітьми на роботу, допомогти старшій отримати освіту. Та самостійні спроби влаштувати малят у садок виявилися марними, тож 3 тижні тому вона звернулася до групи цивільно-військового співробітництва. Нині вони повідомили родині добрі новини. Удалося вирішити питання з садиком. У нас вже путівка, ми якби все, аналізи здали, ми завтра вже можемо йти. В садик, благодаря ВМС, это просто, я не знаю, это чудо, потому что я ходила полгода, я ничего не могла добиться. И тут за один день, одним словом, решилось все. Завдяки нашій комунікації з Міністерством у справах ветеранів, а саме Стрижуком Миколою Миколаєвичем, було здійснено вплив на департамент освіти та місцеві органи влади, і питання було зрушено з місця. В родині, окрім трирічної Алінки, є ще 2 дітей – 2 і 15 років, які залишилися без батька. Є і домашній улюбленець, якого Сергій ще маленьким привіз із зони проведення АТО. Це український горний гончак. Ми довго, звісно, не могли зрозуміти, що це за порода. Вона з АТО, з Нової Всьоловки. Прийшли бабушки, 2 бабушки. Мой муж стояв якраз на посту тоді. Говорить, хлопці, дайте щось поїсти, бо з голоду помираємо. Ребята зібрали все, що було, що волонтери передавали, там, ну, то, що було. Зібрали 2 пакети, допомогли бабушкам віднести. А у одної бабушки родила, щенят привела. Ну і говорить, хлопці, може візьмете, тому що кормити-то нечим. Ну, другой отказался парень. Ну, а моя добрая душа говорит, ну, давайте. Ну, и взял ее, ей где-то месяц было. Вот. Записали ее, как 20 декабря у нее день рождения. До 3 месяцев она была там с ним. Потом они на другую позицию переезжали, и он мне ее домой отправил. Уже, слава богу, 6 лет будет. Да, член семьи, конечно. Шефи кажуть, вже незабаром родина морпіха отримає власне житло. Ну, вы понимаете, что да, не развернуться, не повернуться. У детей нету нормально где играться. Конечно, не очень комфортно. 3 детей, собака и я. Николай Николаевич сказал, что начисления будут как бы по поводу квартиры, что я не переживала. Позвонила вчера Татьяна Николаевна с собеса, сказала, что с апреля должны уже быть деньги, чтобы все, чтобы я не переживала. Так что готовилась к лучшим переменам, так сказать. Людмила Платонова сподівається, там після всіх випробувань вона зможе почати нове життя і поставити дітей на ноги. Рада, тому що дуже приємно, що нас пам'ятають, що нас не забувають, що ну, мій муж не забит. Це для мене найголовніше. Тому що от, якщо б не ви всі, от, я не знаю, як би я справилась. Ви мені допомагаєте тримати, ви мені допомагаєте просто от, оставатися, дійсно, от, ну, хотіти жити. Я розумію, що я не одна, що мої діти не одні. Що як би не було, да, його нету, але залишилися всі ви. Хороші люди, які нам допомагають.